Іване, рада, що зараз ви з нами поділитеся своїми спостереженнями щодо онлайн-освіти. Я думаю, що вона трохи змінилася на час карантину. Що можете сказати, які зміни от вже стали помітні від самого початку карантину? Що змінилося, чи виріс попит на онлайн-освіту? Так, безумовно. Ну, з самого початку карантину на Прометеосі, наприклад, кількість активних слухачів збільшилася в 4 рази. Пройшла хвиля нових реєстрацій. Тобто ми бачимо, що ми за перші 4 місяці цього року отримали вже лише трохи менше реєстрацій, ніж за весь 2019-й, при тому, що 2019-й теж був найкращим з точки зору нових реєстрацій за всю історію платформи. І третій момент, вже дуже багато запитів з боку різних організацій, компаній, які хочуть створювати масові онлайн-курси, так, бо вони розуміють, що вони не можуть більше проводити навчання в офлайні, вони не можуть більше навчати людей, якщо це їх бізнес або своїх власних співробітників, і тому вони хочуть зайти в онлайн. А ви сказали, зріс попит в 4 рази, а це скільки зараз зареєстрованих користувачів всього? На Прометеосі вже більше 1 200 000. Да, багато. А от зважаючи на карантин, що кардинально змінилося з точки зору попиту на ті чи інші курси? Ну, наприклад, можливо, був якийсь курс, який не користувався попитом, а зараз почав користуватися. Або, можливо, кардинально якось змінився портрет користувача чи його вік? Ну, насправді, здебільшого, ті категорії, які були популярними, вони і залишилися популярними. На Прометеосі, наприклад, це курси IT, це курси бізнес-напрямку, це курси підготовки до ЗНО, так? Звичайно, що деякі курси зросли більше, ніж інші. Умовно, курси підготовки до ЗНО зросли більше, бо багато школярів перейшли онлайн навчатися, і, звичайно, ці курси для них надзвичайно критичні під час карантину. З'явилися курси, які стали популярними, напевно, завдяки карантину, але насправді вони були створені спеціально під карантин. Наприклад, ми лише на самому початку епідемії, за кілька днів після перших випадків коронавірусу в Україні, ми запустили курс «Коронавірусна інфекція. Правда проти міфів». І цей курс, звичайно, став дуже популярним, бо люди хотіли зрозуміти з науково там достовірних джерел, да, що таке новий коронавірус, як вберегти себе та близьких. А ми буквально на днях, я думаю, що завтра запускаємо новий курс про те, як вберегти своє психологічне здоров'я під час карантину, як впоратися зі стресом, з хвилюванням, з депресією під час ізоляції. Так, тобто це такий суто психологічна перша допомога, так, для людей. Я думаю, що він теж стане надзвичайно популярним. Але якщо поки що виняти ці специфічні курси, так, я думаю, що в першу чергу зростають ті курси, які і так були популярні, ті напрямки, які були популярні. Це IT і підготовка до ЗНО. Це IT, це бізнес-напрямок, так, це курси англійської мови і це підготовка до ЗНО в першу чергу. Так. Як вам всеукраїнська школа онлайн? Що можете сказати? Тому що у вас вже є досвід в цьому напрямку, а всеукраїнська школа онлайн лише цього року взяла старт. Насправді, я хотів би сказати, що з одного боку це позитив, що її запустили так швидко. Я думаю, що там це був справді екстрений за швидкістю проект, і плюс вже те, що щось зробили. Я думаю, що багато людей, вчителів, в першу чергу доклало справді великих зусиль та для того, щоб допомогти дітям, у яких, можливо, немає доступу до інтернету, можливо, вони не можуть фізично зайти на умовно безкоштовні онлайн-курси Прометеос та і навчатися там. А з іншого боку, ми бачимо багато критики в соціальних мережах щодо обмовок, різних помилок. І, ну, на мій погляд, на даному етапі цього майже неможливо було уникнути. Можливо, їх можна було зробити менше, але будемо відвертими, виробництво онлайн-курсів, навіть, ну, всеукраїнська школа онлайн – це не дуже типовий онлайн-курс, там немає завдань, там немає форуму, на якому можна ставити запитання, тому її виробництво легше набагато, ніж типового онлайн-курсу, але все одно воно складне. Да? І коли це робиться за лічені тижні, коли це робиться без фінансування великого і стабільного, коли
це робиться людьми на волонтерських засадах, я думаю, що ну, помилки були неуникненними. Але що я хочу сказати, що ну, знаєте, всі мають право на помилки. Да? Проблема ж в тому, що їх потрібно визнавати і виправляти. Я думаю, що важливо зараз сказати, що окей, Україна підійшла до цієї пандемії не готовою з точки зору дистанційного навчання. Це окей, напевно, жодної повністю готової країни в світі не було. Але восени, взимку дуже реалістична друга хвиля пандемії. І ми маємо підготуватися, зокрема підготувати там в повному обсязі справді якісні онлайн-курси, справді якісні не тільки відео, але й завдання. І ми ну, справді маємо це робити системно, фундаментально. Для того, щоб це зробити якісно восени, ми маємо починати це робити вже зараз. Тому мені здається, що ну, мій головний тут заклик не стільки критикувати зараз, скільки там вимагати, та, щоб об'єднали зусилля всіх, хто працює на цьому там, напрямку, та, для того, щоб створити якісний безкоштовний контент на осінь. Бо зараз ну, там, люди можуть говорити, ну, у нас не було часу, окей, але на осінь час буде. І якщо на осінь повториться те ж саме, тоді вже складно буде говорити, що всі мають право на помилку, бо ну, це буде дуже очікувана проблема, якщо ми не почнемо робити цей якісний контент просто зараз. До речі, а до вас не зверталися за якоюсь допомогою або щоб об'єднати, як ви кажете, зусилля і... Ні, до нас ніколи не зверталися представники Всеукраїнської онлайн-школи, тому ми ніколи не були дотичні до цього. А давайте просто для розуміння скажемо, наскільки взагалі важко із фінансової точки зору, і з людських ресурсів, і ще, можливо, якісь інші ресурси залучаються, аби просто підготувати один курс. Все дуже залежить від курсу, так? Не можна говорити про якісь там стандартні цифри, бо залежить від того, довжина курсу, складність зйомок, монтажів, кількість завдань, складність завдань і дуже багато інших змінних. Але просто, я думаю, важливо зрозуміти, що виробництво будь-якого там доволі великого онлайн-курсу має займати в нормальному режимі, в якісному режимі, хоча б кілька місяців. Так. Ну і відповідно, якщо ми говоримо, що виробництво одного якісного онлайн-курсу – це в середньому 2-3 місяці, ну, ви можете самі зрозуміти, що коли ставиться завдання зробити навіть там обрізану частину цього курсу, лише відео за 2-3 тижні, ну, це зробити якісно майже неможливо, хто б за це не брався. Ну, тобто я просто тут хочу, можливо, трішки заступитися за тих, хто робив цей курс, так, що це дійсно робилося за лічені дні чи навіть тижні, і, можливо, як ви кажете, помилки були очікуваними. Добре, тепер хочу вас спитати, а що глобально, якщо дивитися там зі світової точки зору, з глобальної, що глобально зміниться у, навіть не знаю, можливо, у вищій освіті? Я думаю, дуже багато буде залежати від того, як довго триває пандемія. Якщо справді прогнози про те, що вакцина в масовому виробництві з'явиться лише за 12-18 місяців, справдяться і ця історія буде тривати там 1.5-2 роки, відповідно, то я думаю, що зміниться багато що. Я думаю, по-перше, багато бізнесів освітніх підуть в онлайн. Це вже відбувається. Ми бачимо, що ринок репетиторів, він майже повністю перемістився з офлайну в онлайн, зі зрозумілих причин. Ми бачимо, що велика кількість людей почали робити нові онлайн-курси, в тому числі платні, так і багато бізнес-компаній переносять свої платні офлайн-курси в онлайн. Це довгий процес, це не буде швидко, тому що ми щойно з вами обговорили створення будь-якого якісного онлайн-курсу, це місяці роботи, але цей тренд, очевидно, вже набирає обороти. І я думаю, що університети, особливо більш потужні, більш сучасні, теж підуть цим напрямком. Звичайно, є речі, які не можна переносити онлайн повністю ефективно, ну, умовно, ти не можеш перенести молодшу школу, та, в повному сенсі цього слова, онлайн. Тобі складно перенести бакалаврську програму онлайн, коли люди мають формувати там не тільки свої знання, а й характер, спілкуватися з однолітками і так далі. Але переносити онлайн магістерські програми, чому б ні? Це питання, яке вже давно існує на Заході, це питання, яке активно розвивається у всьому світі, чому б українським топ-університетам у партнерстві, умовно, з тим же Прометеусом не перенести частину своїх магістерських програм онлайн. Я думаю, що це питання назріло і перезріло, і якщо справді да, хвилі пандемії будуть довго йти, і це буде там з хвилями тривати 2 роки, я думаю, багато українських вишів можуть бути зацікавлені в таких історіях. І
Звичайно, ми розуміємо, що чим довше це триватиме, тим більше вірогідність, що відбудеться найбільш важлива зміна. Це зміна в головах людей, в звичках людей. Бо до цього онлайн-освіта була класною, але радикальною альтернативою традиційній офлайн-освіті. Так? І люди не сприймали це як щось звичне. Але якщо люди 1,5-2 роки провчаться вимушено онлайн, я думаю, що дуже велика вірогідність, що для них навчання онлайн переміститься з зони радикальної інновації в зону нової нормальності. Да? Це буде просто звична, абсолютно нормальна ситуація. І, звичайно, якщо це відбудеться, ці люди навіть після завершення карантину будуть далі дуже багато навчатися онлайн. Особливо враховуючи, що ми розуміємо, що ну навіть коли завершиться так пандемія, автоматично не завершиться економічна криза, яка була викликана пандемією. І в умовах, коли у людей стислі фінанси, у них не так багато грошей, звичайно, онлайн формат навчання, який здебільшого набагато дешевше або навіть повністю безкоштовний, ніж офлайн, він отримує додаткові там плюси в очах потенційних слухачів. От, до речі, ми нещодавно записували інтерв'ю з Еллою Лібановою, і серед тих сфер, які, на її думку, потребуватимуть державної підтримки, це якраз таки малий бізнес, аграрії і, як не дивно, школа. Тому що, з її точки зору, що, як ви сказали, для молодших школярів, для малих дітей онлайн-курси – це взагалі не вихід, і що школа також потребуватиме якихось додаткових вливань, підтримки або, я не знаю, ще чогось. Я думаю, що це правда. Насправді ми бачимо, що бюджети шкільні, освітні бюджети були порізані в останніх змінах бюджету, але по факту видатки на школу ми змушені лише збільшувати, так? Бо дивіться, перед школою стоїть кілька надзвичайно серйозних викликів. По-перше, перевести навчання в дистанційне. Ну, це намагаються вже робити в останні 2 місяці, але будемо відверті, більшість шкіл до сих пір не змогли налагодити дистанційне навчання. Да, я не хочу спекулювати цифрами, але це моє суб'єктивне відчуття, без якоїсь об'єктивної статистики. Об'єктивної статистики тут, на жаль, немає і бути не може. Але що більшість шкіл доволі формально підходять до дистанційного навчання. І це теж очікувано, бо до цього не було суттєвого досвіду дистанційного навчання. Коли були минулі карантини на 2-3 тижні, більшість шкіл це трактувала просто як додаткові канікули, так, ніхто особливо там нічому не навчав дітей. Але тепер, коли стало зрозуміло, що це може затягнутися на місяць, вже затягнулося на 2, може затягнутися ще на місяць легко. І це може, очевидно, повторитися восени, взимку. Да? Школи мають напрацьовувати способи дистанційного навчання, але це складно, бо вчителів ніхто не вчив, як проводити дистанційне навчання. Це справді складний, доволі специфічний процес, і йому потрібно навчати цілеспрямовано. По-друге, у них немає інфраструктури технічної, у них немає доступу до сервісів, різноманітних контенту, так, який у них контент є, що Прометеус, да, безкоштовні онлайн-курси, ще якісь окремі, да, безкоштовні продукти, які можна використати в українських умовах. Але його не так багато, як хотілося б, звичайно. І умовно Zoom, так, на який пересіло більшість вчителів для того, щоб проводити класи, він вже в безкоштовному форматі має багато обмежень. У них є окремий, да, інструмент Zoom Webinar, який дозволяє, да, дуже якісно викладати онлайн, але він платний і він коштує стільки, що звичайний вчитель, звичайно, не може собі дозволити його придбати. Це неможливо. Тому ми говоримо про те, що держава має вкластися в технічну інфраструктуру для вчителів, має вкластися в те, щоб вчителі могли дозволити собі хоча б найбільш там затребувані онлайн-сервіси платні. Вона має очевидно вкластися в виробництво нового контенту або принаймні сприяти так іншим незалежним гравцям, які можуть це зробити. Умовно, Prometheus збирається власним коштом створити онлайн-курс про дистанційне навчання, як тільки карантин завершиться, так, для того, щоб восени у вчителів вже був, так, курс, який їм розкаже, як це робити, і принаймні закрити цю. Тобто це для вчителів? Це буде і для вчителів, і для викладачів університетів. Це може, звичайно, і в технікумах використовуватися, але, принципи дистанційного навчання, вони доволі універсальні для більшості там учнів, починаючи з середньої школи і завершуючи університетом. Звичайно, там є свої нюанси, але ми це теж висвітлимо. Інше питання, дивіться, що коли все ж таки карантин завершиться, буде перерва між хвилями пандемії, і шкіли зможуть відновити свою роботу офлайн, вона ж ця робота теж не буде такою, як раніше. Багато вчителів в групах ризику,
ну, як ці вчителі будуть продовжувати роботу, коли є цілком реальний ризик захворіти, так, тяжкою для них хворобою. Яким чином соціальне дистанціювання буде впроваджено в школах в офлайні? Так? В США дуже активно про це говорять зараз, що, можливо, частина учнів буде вчитися понеділок, середа, частина у вівторок, четвер, а в п'ятницю будуть навчатися онлайн. Так? Говорять про те, що можуть зробити для всіх шкіл дві зміни, коли половина учнів вони навчаються в першу зміну, половина у другу, для того, щоб зменшити кількість учнів одночасно в класах. Так. Але все це потрібно готувати вже просто зараз, і потрібно піклуючись про фізичну безпеку. Так. Наприклад, банально забезпечити вчителів масками. Ну окей, хтось маски це має придбати, правильно. І держава, на мою думку, має вже зараз дуже активно працювати над стратегією того, що буде восени. Бо недостатньо сказати, окей, ми просто припинимо заняття, можливо, припинимо взагалі цей навчальний рік. В вересні ми повернемося. Але в вересні, скоріш за все, повернеться і вірус. Або не в вересні, а в жовтні, в грудні. Да? Це не питання конкретного там, місяця, але питання в тому, що має бути план. Тому я з вами згоден. Має бути фінансування додатково і має бути головне план, що з ним робити. Слухайте, а знаєте, завжди в Україні існувала така тема, що у нас дуже багато нерівності в доступі до освіти для різних дітей, для дитини з села і для дитини з міста. І зараз, начебто, ці всі онлайн-курси, які запроваджує нова українська школа, вони з одного боку мали б якось вирівняти цю нерівність. А в мене складається відчуття, що навпаки ця нерівність вона стає більш очевидною. Вам так не здається, чи може я помиляюся? Я абсолютно з вами згоден, що це одна з проблем переходу від офлайн навчання до непідготовленого дистанційного навчання, я підкреслюю, непідготовленого, що зростають проблеми з нерівністю, бо у дітей в сільській місцевості часто густо немає доступу до мережі інтернет елементарного, да? Вже не говорячи про комп'ютер в школах, вже не говорячи про інтернет в школах, вже не говорячи про дуже-дуже базові речі. І це одне з фундаментальних завдань держави, це питання вирішити. Да? В багатьох країнах мобільні оператори зв'язку зобов'язані в своїх ліцензіях, так, які надає їм держава, забезпечити мобільним зв'язком всі населені пункти країни, в тому числі в сільській місцевості. Це їх обов'язок, який, якщо вони не виконують, то вони втрачають ліцензію. В Україні такого не існує. І це велика помилка, про яку говорять на ринку вже багато років. Бо очевидно, що у мобільних великих операторів більш ніж достатньо коштів для того, щоб це зробити. Але вони це не роблять, бо, очевидно, та, оптимізують свої прибутки. І це нормально для там великих компаній. В цьому немає нічого неприроднього. Але природньо, що держава має наполягти в цих умовах, провівши відповідні зміни, щоб вони мали забезпечити інтернетом всі населені пункти, в тому числі і села. Інше питання, так, ми також розуміємо, що не всі діти готові навчатися онлайн. Звичайно, ті діти, які або студенти, так, які жили в великих містах, які і живуть там, які мали вже досвід онлайн-навчання, їм набагато легше пристосуватися до цього, ніж дітям, які вперше бачать онлайн-курс. І тому, знову ж таки, дуже важливі будуть ось ці перерви між хвилями пандемії, коли діти будуть повертатися в школу, і вчителі мають допомогти їм наздогнати пропущений матеріал. І це, насправді, великий виклик. Ще хочу повернутися до онлайн-курсів Прометеус. Хочу вас запитати, як багато дорослих в порівнянні з дітьми чи підлітками? І це, можливо, у вас є інформація, це чоловіки чи жінки? Якось хочеться зрозуміти більше і глибше про портрет користувача. Абсолютно більшість слухачів Прометеус – це дорослі люди. Найбільша вікова група – це 23-40 років. Тобто це, як правило, випускники університетів вже. До речі, більше жінок. Це десь 60% жінок і 40% чоловіків. Тобто жінки, як бачите, в Україні більше навчаються, більше дисципліновані до онлайн-навчання. Сьогодні це вже не лише Київ і великі міста, мільйонники. Це набагато ширша географія. Тобто у нас системно щороку все більше і більше зростають регіони.
невеличкі містечка, навіть селища, особливо після того, як ми запустили мобільні додатки Android, iOS, Prometheus, і тепер люди можуть завантажити лекції, коли у них є швидкий інтернет, і потім дивитися ці лекції, навіть коли у них немає інтернету. Фактично, це люди, які вже щось там намагаються викристалізувати свою освіту і більш глибоко розуміти, так, якісь напрямки. Абсолютно. Я думаю, що у нас є кілька профілей людей, які дуже активні на сайті. Люди, які хочуть навчатися протягом всього життя, підвищити рівень своїх знань для того, щоб побудувати кращу кар'єру, почати новий бізнес, можливо, перейти в іншу професію. Багато хто хоче навчитися IT-програмуванню для того, щоб перейти в IT. Да, і це теж суттєвий дуже сегмент наших слухачів, один з найбільших, можливо, і насправді найбільший. Інші люди – це ті, хто готується до ЗНО. Це люди, які проходять курси для саморозвитку, умовно, стрес, боротьба зі стресом, англійська мова тощо. І, звичайно, є люди, які проходять курси для підвищення кваліфікації офіційної, бо на тому ж Прометеусі вже є курси, які державою офіційно визнаються як підвищення кваліфікації, наприклад, вчителів. І вони можуть, правді, обрати якийсь курс онлайн від найкращих викладачів України чи навіть світу, бо ми переклали кілька курсів Колумбійського університету, Масачусетського технологічного інституту, найкращого політеху в світі, і отримати сертифікат, і потім це має бути зараховано як підвищення кваліфікації вчителя. Тобто держава зараховує курси Прометеус як підвищення кваліфікації для вчителів, от як ви кажете? Так, зараз держава офіційно дозволяє таким платформам, як ми можемо виконати певні умови, які Прометеус вже виконав, та і наші сертифікати можуть визнаватися державою як підвищення кваліфікації. А перерахуйте, для кого? Для вчителів, а для кого ще? Поки універсально для вчителів. Тобто вчителі можуть заходити, обирати курси з переліку, і це автоматично працює. А низка курсів для державних службовців, які робилися в партнерстві з державними організаціями, теж можуть бути зараховані як підвищення кваліфікації державних службовців, але там це поки що вузький перелік курсів. Ми сподіваємося, що там їх буде підвищено. І ми сподіваємося в найближчим часом ще один напрямок запустити, але поки не можу говорити, поки не запустили. Ясно. Єдине, що я хочу озвучити, що насправді зараз справді унікальна ситуація, коли люди можуть прийти онлайн, обрати курс найкращих викладачів країни на Прометеусі та на західних платформах і просто навчатися, отримувати нові знання. Для цього не потрібно нікуди їхати, не потрібно за це платити, і цим потрібно користуватися, поки така можливість є. Я думаю, що це унікальний момент, напевно, і в історії освітній, коли стільки можливостей для безкоштовного онлайн-навчання. Потрібно просто брати і це робити. Вам сподобається. Так, і, до речі, навіть ті курси західні, які колись були платні, на час карантину вони стали безплатними. Так, ціла низка цих курсів теж доступна на певний час безкоштовно, тому потрібно ловити момент. Дякую вам дуже, Іване. Навчаємося тоді. Сидимо на карантині і навчаємося. Навчання вам.